Відігратися супернику – таке завдання поставили футболісти Поділля на матч з Івано-Франківським тепловиком ДЮСШ-3. У грі першого кола Ю-19 подоляни на виїзді програли франківцям з рахунком 1-6. Вдома ж планували взяти реванш. Ми розраховували лише на перемогу, оскільки перший круг ми в них програли, мали вигравати цей матч, оскільки тренер дав установку перед грою, що тільки перемога, ні про що інше думати не можна, але не вистачило, я думаю, трішки агресії не вистачило впереді і взаді, в першому моменті, другий гол, коли пропустили, трішки я припустився помилки, але ми мали їх в другому таймі дожимати, просто не вистачило, можливо, трошки фарту, можливо, трошки часу. Моментів було вдосталь, а от реалізувати більшість з них не вдалося. Це і завадило виграти, впевнені в хмельницькому клубі. Мені здається, що повністю переграли свого суперника, але не реалізовувати такі моменти – це наші помилки. Якщо нічия, можна сказати, що ми самі зробили нічию. Могли забивати і 3, і 4. Так вийшло. В Івано-Франківському клубі матчем залишилися незадоволені. Кажуть, не мали би втрачати можливості заробити додаткові 3 бали за перемогу, адже хочуть зіграти в фіналі 4. Ми їхали за 3 очками, ми боремося ще за вихід в фінал 4, який пройде в Закарпатті, як всім відомо. Ми стараємося попасти в плей-офф. Чуть-чуть гра пішла не по нашій грі з самого початку, ми пропустили швидкий м'яч. Тут досить хороша збалансована команда, було видно, що вони привикли до штучного газону. Також теж чуть дорога дала знаки, і плюс штучний газон. Штучний газон нам чуть було важче, тому що ми не тренуємося, настільки травяне покриття, тому можна сказати, що нам було чуть важче. Завершальний матч в Ю-19 сезону 2016-2017 Поділля зіграє на виїзді з рівненським Вересом. Він запланований на 24 травня. Я думаю, на турнірне становище вже ніяк не вплине, але кожен матч для нас – це шанс показати себе, тому я думаю, всі гравці будуть налаштовуватись лише на перемогу. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.